Тетяна Кербут – нова очільниця Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця», що розташована у місті Батурин на Чернігівщині. Жінка очолила Батуринський історико-культурний заповідник на початку травня 2024 року. До призначення на керівну посаду Тетяна Кербут працювала в заповіднику протягом 24 років, 17 із них – головною архітекторкою. Батурин – унікальне місто, має унікальну історію. Я вважаю, що про Батурин знає ще недостатня кількість людей як в Україні, так і в Європі. Найперша наша робота – це розповідати про історію Батурина, наголошувати значення міста Батурина як гетьманської столиці, про те, які гетьмани тут жили і працювали, і чому вони обирали саме Батурин гетьманської столиці. Тетяна Кербут розповідає, що саме роки роботи сформували її бачення розвитку Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Адже коли ти протягом декількох років працюєш на одному місці, то глибинно усвідомлюєш наявні болі та проблеми. Наразі адміністрація гетьманської столиці склала план розвитку заповідника та планує дотримуватись основних його моментів. У нас є перспективний план розвитку, у нас є план розвитку заповідника, тому придумувати щось нове зараз не потрібно, треба йти згідно цього плану і реалізовувати наші задуми, які ми маємо. Утім, значні корективи в наявний план розвитку вносить воєнна реальність. Тож наразі адміністрація Національного заповідника коригує наявні напрацювання та шукає міжнародної підтримки від меценатів, а також організацій, що розуміють значущість збереження потужної культурної та історичної спадщини України. Постійні повітряні тривоги, блекаути, звісно, впливають на і прийом відвідувачів, і роботу заповідника. Тому зараз найперше ми намагаємося стати незалежними. Ми знову ж звертаємось до благодійників за поміччю. Нам потрібно все ж таки оці безперебійні системи, щоб ми могли забезпечувати роботу заповідника і в часи блекауту. Ми працюємо, я думаю, вважаю, що разом ми зможемо здійснити ті плани і задуми, які у нас заплановані.